Фруктовий салат з йогуртом. Інгредієнти: 2 персика, 3 банани, 5 мандаринів, 2 ківі, 1 грейпфрут, 1 склянка йогурту, 100 грамів горіхів, посипка шоколадна, 1 столова ложка. Спосіб приготування. Готуємо фрукти: персики, банани, яблука, мандарини, ківі, грейпфрут. Нарізаємо дрібними кубиками і перекладаємо в тарілку. Мандарини можна розділити на шматочки. Змішуємо фрукти. Додаємо склянку натурального йогурту і подрібнені горіхи. Прикрашаємо шоколадною посипкою. Смачного!